Кафедр, які стояли біля витоків факультету
прикладної математики та інформатики, в той час факультет називався прикладної математики і механіки. Це було 1975 рік. В той час розвиток передових методів числення був критично важливим, адже в світлі революційних наукових відкриттів першої половини ХХ століття перешкодою до розв'язку фундаментальних проблем ставали обмеження традиційних розрахункових методів. Тому проведення як фундаментальних, так і прикладних досліджень в області прикладної та обчисленої математики тільки підкреслювало важливість цієї на той час достатньо молодої науки і сприяло її подальшому інтенсивному розвитку. Кафедра активно розвивалася під керівництвом завідувачів, доцента Зіновія Мельника, професора Мирослава Михайла Бартіша, доцента Юрія Щербини, професора Степана Шахно. Михайло Ярославович 40 років з 50, майже 40 років керував кафедрою і міг би більше, але переривався на іншу важливу ділянку роботи керування факультетом. Тематика наукових досліджень охоплює дослідження числових методів розв'язування нелінійних операторних рівнянь, теорії методи нелінійного програмування, методи захисту інформації, дослідження методів розпізнавання і обробки зображень, дистанційного зондування землі. На кафедрі розроблено загальну схему методів типу Ньютона-Канторовича для функціональних рівнянь. Я це перечислюю, тому що вчора-сьогодні відбулася конференція в рамках Малої академії наук України «Україна учимо молодих». Було представлено 100 доповідей, понад 100 учасників зі всієї України. І вони представляли 7 таких галузей, як екологія, географія, економіка і підприємництво, історія, хімія. І всі доповіді, фактично всі доповіді, вони містили саме міждисциплінарність і саме системний аналіз у важливої частинкою проведення їхніх досліджень. Фахівці, які підготовлені є на кафедрі за спеціальністю системний аналіз, data science, є затребуваними на ринку праці в царині наукових прикладних досліджень, зокрема машинного перекладу, робототехніки, пошукових систем, data mining, цифрова економіка, біологічні, медичні науки, бізнес, фінанси. І працівники кафедри також на належному рівні забезпечують читання важливих навчальних курсів, мають прекрасні підручники дослідження операцій, теорії ймовірностей та математична статистика, випадкові процеси. Пишаються своїми випускниками. Я задав собі поставив питання, скільки фахівців підготувала кафедра. Кафедра сьогодні має 17 працівників, якщо рахувати особи. І мені надзвичайно приємно, що кафедра має такий виважений системний підхід до організації роботи, тому що серед тих 17 працівників є 5 професорів, 6 доцентів, 6 асистентів. Дуже збалансований колектив. І за тим показником ця кафедра входить в десятку кафедр університету. В університеті в нас ще функціонує 145 кафедр. І
лише на 12 кафедрах є 5 і більше професорів. І одна з цих кафедр – кафедра теорії оптимальних лінійних. Але якщо ще взяти кафедри природничих і точних наук, тобто без гуманітарних і соціальних, то тільки 4 кафедри. Це передова кафедра університету. Отож, я поставив просту математичну задачу 17 викладачів, 10 студентів випадає на одного викладача, множимо на 10 і множимо на 50 років. То виходить цифра 5750. 6 тисяч повноцінних випускників кафедра відбувала. І випускники кафедри, вони підтримують і репутацію Львова як центру розвитку комп'ютерних технологій в Україні, і не тільки, так, центру відомого далеко за межами нашої країни. Ми свідомі того, що програмний код проник в кожну сферу нашого життя, як і в ПОГу, так і в високі технології. І системний аналіз є важливим для пріоритетних галузей розвитку науки і реагування на найгостріші виклики сьогодні. Першочергова мета у нас сьогодні – це перемога в війні і успішне відновлення країни. Працівники кафедри так само виконують цю важливу місію, Юрій Кінаш на передовій. І це завдання воно вимагатиме, як я вже зазначав, ефективна взаємодія фахівців з різних галузей і роль спеціалістів з системного аналізу. Це одне з проблемних місць. Тому з нагоди ювілею кафедри я кафедрі бажаю невпинного розвитку і зміцнення своїх позицій, працівникам кафедри нових здобутків і досягнень, а всім присутнім великої перемоги і професійної реалізації у вільній, мирній Україні. Дякую. Маю приємну місію оголосити подяки ректора університету професора Володимира Мельника з нагоди 50-річчя від дня створення кафедри оптимальних процесів факультету прикладної математики та інформатики, оголосити подяку за працю у фаховій підготовці бакалаврів і магістрів і молодих науковців викладачам кафедри Бартішу Михайлу Ярославовичу, професору. І Михайло Ярославовичу ще маю особистий подарунок, ботанічний сад Львівського університету, щоб спостерігати ось ці чудові рослини, які є в нашому сиді. А тут вже є подарунок. Шабанюку Ярославу Михайловичу, професору. Мельничину Андрію Володимировичу, доцент кафедри. Николайчук Лесі Васильівні, асистент кафедри. Степану Михайловичу.
Степане Михайловичу, маю також для вас подарунок. Книга «Мистецтво мислити системно». То книга про вас. Завідувачу кафедри математичного моделювання соціально-економічних процесів Синів Петру Степановичу. Це кафедра вчителів математики, доцент Бачки, доцент ЦГЛ, асистент
серцем його. Автор математичного аналізу теорії ймовірностей, доцент Кліс, старший викладач Горбачук, асистент Чірко, кафедра диференціальних рівнянь, доцент Мельник. Першим заведувачем цієї кафедри був доцент Мельник Зиновій Остапович. 75-75 роки. Минуло перших, уже найскладніших два роки встановлення кафедри, і знову життя вимагає змін. Число студентів зростає, на щастя створення вже не кафедри, а нового факультету. Механіко-математичний факультет ділиться на два. Вершинну роль ці структурні зміни відіграв молодий доцент кафедри теорії автомобільних процесів, на той час заступник декана Мехмату Михайло Бартич. І ось 1975 році когорта факультетів імені Франка поповнив факультет прикладної математики і механіки. І тоді кафедра оптимальних процесів змінює прописку, перш в складі факультету прикладної математики механіки. Знову ж починається нове життя. Кафедру з тих пір очолює Михайло Ярославович Бартіш. До її складу зарахували асистента Дзянного, асистента Ярему, асистенту Ярему, а трохи пізніше старшого викладача Юрія Щербину і асистента Парата. Після поділу факультету з кафедрою було чотири четверо викладачів, які залишилися на Мехмат або на інші факультети. Це Мельник, Цегерник, Новачук, Чуйков. І такий склад кафедра мала протягом 5 наступних років. З 75 по 86 рік кафедрою керував незмінно Михайло Ярославович Бартіш. Це період встановлення кафедри монолітного наукового підрозділу середні чисельних методів розв'язання нелінійних операторних рівнянь і задач ДСРМ. В цей час захистили кандидатські дисертації викладачі кафедри Щербина Юрія Миколаївича, Льон Петро Степанович, Роман Лариса Львівна і Чорновський Павло Михайлович. Науковим керівником усіх цих досліджень був Михайло Бартіш. Розпочалася активна навчальна, наукова робота, науковий ріст молодих кадрів, кількісний ріст викладацького та науково-дослідного персоналу. Особливо цей процес активізувався вже в 79-2000 роки, і в 1964 році кафедру поповнило ще двоє доцентів Лукмаха Віктора та Петула Микола Миколаївич. Їхні наукові інтереси розширили тематику кафедри. На той час це була наймолодша кафедра на факультеті, не тільки за часом створення, а й за віком викладачів. Молоді, талановиті математики, творчі, натхненні, енергійні, виконували таке велике навантаження, що нам тепер і не снилося. Це навіть у пору онлайн-навчання. 900 тисяч годин на рік. Перший склад кафедри складав 7 осіб, 4 доцента, не старше подачі, 2 асистенти. Коло інтересів їх було різноманітне. Оскільки викладачі прийшли на кафедру разом із своїми курсами, то читалися дуже різнорідні курси, як програмістського типу, так і чисто математичного типу, це вища алгебра, теорія ймовірності, статистика тощо. Зокрема, відомий нам Іван Дмитрович Квіт читав лекції з теорії математичної статистики всім студентам Мехмату, фізичного, економічного факультету і всіх форм навчання. Практичні заняття цих груп він професор Петро Степанович Сеньор. І так по всіх інших дисциплінах. Проте структурні зміни не стоять на місці. І в 1989 році при кафедрі було створено науково-дослідну лабораторію ДЕО-63. Це був період інтенсивного дослідження, розвитку наукових досліджень. Співробітники кафедри виконували як держбюджетні, так і обговорені наукові теми. Лабораторії очолював Шахно, а в її складі в різні роки працювали наукові співробітники Голуб, Березюк, Левицька, Хомель, Натишин, Голиковська, Кий, Мисак, Жербецький, Чепурко, Вільгельський, Городицький, Накірук, Ніколичук. Можна сказати, що на той час МДЛ-63 була кузнею науково-педагогічних кадрів для кафедри. Пізніше з лабораторії на кафедру перейшли доцент Голуб, доцент Хомин, старший викладач Радичин, доцент Некерун,
колективи інші кафедри поповнили, доцент Шапрон, доцент Чеплун, доцент Дергерський, а нині науковий співробітник НДА-63 Мирослав Демідович, ой, Демідюк, я перепрошую, повернувся на кафедру у ролі професора кафедри співального процесу. На жаль, у 98-2000 роках фінансування державою науки значно зменшилося і науково-дослідні лабораторії на факультеті були невідомі. Період цих, після 2000 року, був вчений не тільки захистом кандидатських, а й докторських дисертацій. Це Михайло Бартій, Степан Шапно, Петро Сильно захистили докторські дисертації і отримали звання професорів. Пізніше захистив докторську дисертацію Петрової Герції. Зараз нашу кафедру професорів поповнили Ярослав Чабанюк, а цього року ще Мирослав Демідюк і Микола Мідашковський. Далі знову ж міжнародні структурні зміни. Тож після кілька років кафедра розвивалася згідно з актуальними вимогами часу і в результаті на факультеті була створена навчальна комп'ютерна лабораторія системного аналізу. Звідно ж цієї лабораторії почився на Богданіна. Ще про історію. 50 років – це великий термін згідно з історичними поняттями. Це період двох поколінь. В цьому сенсі, якщо трактувати батько, син, війну, три покоління, то кафедра може поводитися не трьома, а навіть чотирма поколіннями вчених. Бачиш син Іван Герцій Крушевський, бачиш Щербина Голуб, бачиш Щербина Годич, бачиш Шахно Ярмола. Тобто це справжня кузня кафедри, враховуючи, що серед перераховані імен п'ять професорів. Тільки укладаючи ці ланцюжки, можна виявити, що на чолі усіх цих ланцюжків стоїть одна людина. Це багаторічний завідувач кафедри, дух кафедри Михайло Ярославович Бартуш. Бартуша не сиділа на місці, вона мігрувала по факультету. Спочатку займала приміщення 369-ї аудиторії, де зараз кафедра вищої математики. Потім перебралася в аудиторію 272-273, де зараз працює наша лабораторія системи аналізу. Після отримання незалежності України кафедра отримала приміщення колишнього комітету Комсомолу 274, Комсомольського бюро, аудиторія 264. І тоді саме працювала при кафедрі науково-дослідної лабораторії Т-63, де працювало більше 10 співробітників. Нинішнє приміщення 269 лабораторія кафедра отримала в результаті обміну місцями між деканатом і кафедрою. У 1986-1991 році кафедру очолював доцент Щербина Юрій Миколаївич. У 1991-2018 рік знову Бартуш Михайло Ярославович, а з 2018 року очолює кафедру професор Шахно. Якщо в 1973 році три кафедри МЕКМАТу були базою для створення кафедри теорії оптимальних процесів, то через 30 років знову ж таки кафедра наша стала в 2003 році базою для створення на факультеті прикладної математики і нової кафедри. Троє співробітників кафедри Притула, професор Притула, доцент Щербина та Жук, аспірант, доцент, аспірант Годич, склали 10 нової кафедри, яка сьогодні успішно розвивається. Це кафедра дискретного аналізу і дискретного аналізу і кафедра ЛАІС. Кадрами. Зокрема, в 20-му році на нашу кафедру
прийшла колонита фахова голова Луценка, Олена Валентина Пасічна. Зараз вона бавить маленьку Єву, але ми чекаємо її з нетерпінням на роботу. І можемо поглянути на кафедру теорії оптимальних процесів, яка у вигляді такої схеми. Значить, і разом з тим наукової школи, яка існує це визор, методи розв'язування лінійних функціональних рівнянь задач на екстремі. Зліва три колонки, як бачите, поєднані стрілками. Це є фактично школа, наукова школа, яка створилася якраз Михайлом Ярославовичем Бартишем. Синім кольором визначено це кандидатські дисертації, жовтим кольором докторські дисертації. І таким чином це справа ще працівники, які мали, які працювали на кафедрі і розширювали тематику нашої кафедри. Стосовно підготовки науково-педагогічної кафедри і профорієнтаційної роботи. Всі роки при кафедрі успішно працює аспірантура, керували аспірантами Бартів, Сеньор, Щербина, Шахло, Чабанюк, Голуб, Мельничин. Зараз на кафедрі маємо так само три аспіранти. Це Гавдяк і Степанян і Юрій Кінаш, який зараз виробить Україну в лавах ЗСУ. У підготовці кадрів важливо і профорієнтаційна робота метою залучення абітурієнтів на факультет. В цьому році школа Річнова академія наук Львівщини також святкує свій ювілей – 45 років. Всі ці роки наша кафедра була лідером у співпраці з новою академією. Керівниками секції інформатики були Барті, Шахнов, Венгерський, Натишин, Мельничин, Сторож. Всі, власне, в той період працювали у нас на кафедрі теорії командних процесів. Думаю, що в рамках цієї роботи не одну сотню аспірантів було залучено до на кафедру і до університету. Якщо думати про майбутнє факультету планування абітурієнтів, ми маємо згадати про майбутнє України в сьогоднішній буремній дні війни. Наш аспірант Юрій Тарасович Кінаш, а також Михайло Ярославович Чабанюк, син нашого професора Чабанюка, Володимир Ярославович Бартіш, випускник кафедри і аспірантури по кафедрі, і Богдан Ярославович Бартіш, внуки професора Бартіша, в лавах ЗСУ боронять нашу землю Україну, України, аби ми всі могли жити, працювати, розвивати науку, навчати і виховувати молоде покоління нашої держави. І всі ці хлопці не є професійними військовими, але є сильними, сміливими, патріотами України, гідними подиву і захоплення. На кафедрі активно розроблялися наступні наукові напрямки. Побудова дослідження численних методів розв'язання лінійних операторів, міняє задач на екстремум, теорія і методи нелінійного програмування, ітераційні методи розв'язання нелінійних рівнянь, недифференційованим оператором, нелінійних задач найменших квадратів, динамічні системи задач оптимізації, розробка та дослідження інтегральних методів розв'язання детермінованих задач та задач з невизначеностями, стохастична оптимізація, застосування синтетичних методів розв'язування задач лінійної механіки, розпаралельнення алгоритму і інших тем. На кафедрі спільно з Інститутом кібернетики розроблялася програма забезпечення бортових очисних систем космічних станцій МЕГА-1, МЕГА-2. Виконувалася низка держбюджетних основних тем з Інститутом Фізико-технічним інститутом НАН України, інститутом надійності будівельні машини Держбуду України та іншими установами. Від 2000 року виконано 8 держбюджетних тем і 6 тем в межах робочого часу виглашів, керівниками яких були Михайло Бартіш та Микола Придула. Зараз виконується також тема в межах робочого часу виглашів. Ітераційні методи розв'язування лінійних операторних рівнянь і задач мінімізації, стохастичної оптимізації, задача керування запорядковими переключеннями, керівником якої є професор Шахнов. За результатами дослідження представниками наукової школи захищено
6 докторських. Притула, Вартіш, Нікольський, Шахно, Венгерський, Сеньор. 12 кандидатських дисертацій. Червина, Сеньор, Роман, Голуб, Дузяний, Шахно, Нікольський, Ховен, Чебур, Венгерський, Городник, Ковальчук. Вибушено 62 монографії, підручники і навчальні посібники. Опубліковано понад 900 наукових статей, з них понад 140 праць у скопусі, 9 монографій, 53 підручники та навчальних посібників. Разом з тим, важливим, звичайно, ділянкою є наші роботи, це навчально-методична робота. Кафедра теорії оптимальних процесів в різний час випускала фахівців і спеціальних економічних наук, інформатика. Тепер кафедра готує бакалаврів напрямку системний аналіз та магістрів зі спеціальності системний аналіз управління. Кафедра забезпечує читання низки основних курсів до багатьох дисциплін спеціалізації, перелік яких регулярно змінюється. Зокрема, це нормативні дисципліни, методологізація, дифференційована оптимізація, теорія мобільності, математична статистика, дослідження операцій, основи фінансової математики, веб-програмування, системний аналіз та інші. Для студентів бакалаврів всі кафедри викладають так само низку курсів з актуальних проблем інформаційних технологій, зокрема інструментальний аналіз даних, системи керування базових даних, методи теорії прийняття рішень в умовах невизначеності, системи захисту інформації та багато інше. Для студентів магістрів читаються курси математичні методи прийняття рішень в умовах конфлікту, просторі сховища даних, системи підтримки прийняття рішень, сучасні інформаційні технології, оптимізація складних систем та інші. Викладання цих дисциплін підкріплюється виданням великої кількості підручників та посібників, низка з яких має гриф МОН України. Ось буде на наступних слайдах низка підручників, які були опубліковані викладачами цієї кафедри. Зокрема, Владичем Славовичем Дузяним Ігорем Михайловичем був п'ятитомник дослідження операцій вибушення, які користуються студенти і донині. Шевчук Юрій Миколаївич, Нікольський Юрій Володимирович багато мають і монографії, і підручників, які тут частково відображені. Зокрема, підручник дискретна математика, він входить у серію книг «Інформатика», які отримали державну премію України в галузі науки і техніки, це 2009 рік. Інший автор, Шахно Степан Михайлович, Притула Микола Миколайович, це їхні видання, як наукові, так і навчально-методичні. Чебанюк Ярослав Михайлович, Мельнич Андрій Володимирович, це розробки наших викладачів. Так. І вся ця робота оцінюється державою. Наші нагороди – це Державна премія України, про яку я згадував. Ось на фото автори цієї книги Нікольський і Юрій Миколаївич Щербина з президентом України внизу Ющенком, який вирушає відзнаку. Так само почесна грамоти Синяк професора. Знаки відмінника освіти Мельничина, Вартіша є, Гнатишин. Так само на попередньому слайді є звання заслужених працівників освіти України професора Вартіша. Є обласного рівня премії. Щойно останні два роки отримали лауреати премії обласної адміністрації, значить Шахно і Притула. Мельничин, подяка за велику роботу в галузі малої академії науки. І ось на цьому слайді перераховані ті відзнаки, які отримали наші викладачі протягом цього року. Ну, значить,
часу, вони всі на слайді є, і бачите, що це є величезна робота. Кафедра наукова школа виростила 6 професорів. Це Петула, Бартич, Сеньон, Шахнов, Венгерський, Щербин, які працюють на факультеті. І професор Нікольський, і професор Нікольського, який працював у Львівській політехніці. 4 кафедри факультету з 8 очолюють фахівці з кафедри теорії актуальних процесів. Половина завідувачів – це Петула, Сеньон, Шахнов, Венгерський. У різний час на кафедрі працювали і проректор перший, один проректор – це Ясінці в Київській політехніці, 2 декани – мене, Бартіш, 7 заступників деканів, 8 завідувачів кафедрі, 9 професорів, 17 доцентів, 1 старший викладач, 13 асистентів. Всі вони тут в списку відображені. Тобто це керівний склад багатьох кафедр, факультетів, наукових керівників, наукових керівників дисертації. Також на факультеті є 4 академіки Академії Вищої школи України – Бартич, Шахнов, Сеньон, Чабалів. Тобто це визнання так само України, України їхніх дорог. Зараз на кафедрі працює 16 викладачів, один інженер, це 5 професорів, докторів наук, 6 доцентів, кандидатів наук і 5 асистентів. Разом з тим, 50 років – це великий продовж часу для людини. За цей час відійшли у засвіти низка наших колег. Це Зиновій Остапович Мені, Іван Дмитрович Квіт, Лариса Юрійовна Роман, Іван Юрій Михайлович Дудзянь, Юрій Володимирович Нікольський, Софія Михайлівна Левицька, Оксана Петрівна Никим. Згадуємо їх у своїх молитвах. Кафедра має співпрацю з вітчизняними і міжнародними організаціями. Зокрема, викладачі кафедри підтримують тісні наукові контакти з кафедрами та інститутами нашого профілю у Київському національному університеті Шевченка, Національному університеті Львівська політехніка, Варшавському університеті і інших університетах Європи і Америки в тому числі. Зокрема, ми маємо тісну співпрацю з кафедрою системи аналізу та теорії прийняття рішень Київського національного університету імені Шевченка. Завідувач кафедри, професор, доктор фізико-математичних наук, наконечний Олександр Григорович. Він нас слухає, яка регулярно проводить міжнародні наукові конференції ПДМУ. Ми є учасниками цієї конференції, так співорганізаторами її. По навчально-методичній роботі ми співпрацюємо з кафедрою інформаційних систем та мереж Львівської політехніки, завідувач кафедри, професор автотехнічних наук. Литвин Василь Володимирович. Плідно наукову працю підтримуємо з відділом математики Кемерон університету професором Аргинусом. Результатом цієї співпраці є десятки наукових праць, індексованих у Скопусі. Ось десь поїхав. Так. Треба допомогти. Протягом 50 років кафедра працювала
заради основної мети – це підготовка фахівців галузі прикладної математики, системного аналізу, інформаційних технологій, які мають ґрунтовну математичну підготовку. За цей період вивчено близько 1000 спеціалістів, бакалаврів і магістрів, які успішно працювали в Україні, для України, в Німеччині України. Серед випускників карти готові успішні люди. Як він сполів, голова Національного банку України, 18-20 рік. Він у нас в гостях. Ярослав Любінець, голова ради компанії «Софсер». Тарас Кислен, президент компанії «Софсер». Василь, голова наглядової ради університету. Василь Кубіда, почесний доктор Львівського університету. Мер Львова і багато інших реальних він має. Ми гордимося цими людьми і сподіваємося, що наші майбутні випускники знайдуть своє достойне місце в житті і принесуть славу кафедрі, факультету та університету. Дякую за увагу. Питання і виступи перенесемо на наступне засідання. Я хотів би, якщо можна, Олександр Григорович, ви є тут? Надати слово президенту Академії наук вищої школи, професору, завідувачу кафедри Наконечному Олександру Григоровичу. Я зараз перепрошую, як з першого проректора, може не всі титули назвав, так вибачаюсь перед тими людьми, які буду далі представляти. Прошу, Олександр Григорович. Шановні друзі, колеги, я щиро вітаю високої імені від мене кафедри системного аналізу середини реформи, кафедри теоретичних процесів і славних звільнень. Якщо говорити про історію кафедри, то вона починається з самого початку, нерозривно зв'язана з факультетом кібернетики, а тепер факультетом комп'ютерних наук і кібернетики, який приймав безпосередньо участь у військовій кафедрі, у захисті. Я як голова ради також долучився до цієї, так мовити, долучений до цієї славної традиції, оскільки п'ять докторів, як кандидати, захищалися на нашій раді. Звичайно, якщо говорити про здобутки цієї кафедри, то вони вражаючі. Та школа по фундаментальним дослідженням, яку започаткував Михайло Бартіш, вона відома не тільки в Україні, а в усьому світі. І цінується також. Чинність цієї кафедри приймається безпосередньо участь у всіх конференціях, не тільки міжнародних, а й українських, звичайно, і в нашій конференції, де виявляється її організатором. Я, напевно, не знаю ще ні одної кафедри в Україні, де було б скільки академіків, академії наук вищої школи, три. Такої кафедри, вона в цьому сенсі, вона унікальна. А це значить, що ті люди, які є академіками, вони не просто вибираються так із пересічних докторів, а докторів, які вчорюють певні напрямки. І ще раз я хочу щиро привітати, щоб ми стримали вашу увагу надовго кафедру славної юбілею. І насамперед побажати організаторів Михайлу Бартішу великого добрих проповідей прожити і доброго здоров'я. А також всім членам кафедри здоров'я, миру нам і удачі. Всього найкраще. Далі у нас в порядку денного виступаючі всі випускники кафедри теорії оптимальних процесів. Хотілося б запросити до слова Кислая Тараса Володимировича, голову наглядової ради нашого університету, і Ярослава Любінця, які працюють разом в СОВСЕРі. То я не думаю, що ми до этого, але ми не по черзі сказати, де ми хорошу себе. То всіх вітаю, дуже радий бути, то можна... Можна так завжди. Якщо мене добре чути, то давайте менше бачимо. Дуже радий бути тут на цьому ювілеї, 50 років, велика дата, дуже велика робота зроблена. І я щиро вдячний кафедрі, колективу кафедри Михайлу Ярославовичу Батюшу, Юрію Миколаївичу, Шубинь, Степановичу, Миколаївичу.
іншим викладачам, які зробили серйозний вплив на моє персональне майбутнє життя, на моє становлення як персонала і всім іншим випускникам кафедри багато, з яких працює так само в нашій компанії. І насправді в нас там більше 10 тисяч, більше 12 тисяч працівників, і їх можна розділити так на дві великі частини. Одна частина з прикладної математики, інша частина з комп'ютерних наук. І відчувається, скажімо, така специфіка. Всі, хто з цього математичного блоку, вони більш працюють на аналітичних, на таких більш креативних посадах комп'ютерної науки, вони продукують ефективний код. І коли я так якось задумався, от що мені дала кафедра, що мені дало навчання на кафедрі теорії оптимальних процесів. І якщо так іронічно подивитись, то фактично жодного предмету я не застосував в своєму професійному житті, тому що я не пішов таку науку по прикладній математиці, і програмування активно я сам програмував і, керував тим, але ті мови програмування, які ми вивчали, ми не використовуємо. Ті комп'ютери, на яких я тут працював, вони так само не використовується персональний комп'ютер. Перший раз я вже побачив, коли закінчив кафедру. Але поряд з тим, прикладна математика, теорія оптимальних процесів заклала дуже серйозний фундамент вміння мислити, аналітичного підходу, вміння вирішувати проблеми і широко дивитись на взагалі проблематику. І це є дуже важливо. Це насправді важливість цього, вона тільки підвищується чим далі, тому що і всі галузі нашого життя розвиваються чим швидше кожен раз, інформаційні системи комп'ютерної науки ще більш швидко розвиваються, і всі знання вони застарівають вже в той момент, коли ти їх вивчив і пройшов один барок. І тому оце вміння вчитись, фундамент, який закладає математика, гімнастика родного особливо прикладна математика, вона відіграє надзвичайно велику роль. І я ще раз хочу сказати, що я щиро вдячний кафедрі теорії оптимальних процесів за той вклад, який вони зробили в мій успіх в житті, можна сказати. Так, усім доброго дня. Ми з Дарисланом разом працюємо. Стараємося доповнювати один одного, я стараюсь доповнити, але дуже широко сказано. Дивіться, ми поступили в університет у 83-му році, і фактично кафедра, як мені здається, вона тоді була на взльоті. Для мене на сьогоднішній час кафедра теорії оптимальних процесів це зразок кафедри, яка вона була, повинна бути. Тобто, якщо ми хочемо покращити університет будувати. Подивіться на той зразок кафедри, коли ми зараз з вами прийшли. Дивіться, перше, що кинулося, коли ми прийшли, це нас вчив Юрій Миколаївич Щербина. Ми прийшли і ми вчилися по книжках Юрія Миколаївича, і це було для нас так. Ти першокурсник прийшов з звичайної сільської школи, і коли вчишся в людини, по чиїх книжках, це вражає. Воно вражало. І фактично кафедра в той час займалася обчисленнями різного роду, і вони були найбільш затримані на той час. І нас потужно долучали до, як сказав, наукової роботи. Наприклад, я не можу сказати, чи зараз деяко відбувається, але Михайло Ярославович Бартіш не полінувався привезти з Москви докторську дисертацію професора Васильєва, а по його книжках навчилися, і дати нам з Ярославом почитати. І що ми думаємо під цьому поводу, чи ми б хотіли ними дослідженнями займатися, якщо б ми хотіли, то допоможе нам поїхати в Москву. Це є і наука, і педагогіка, називайте як хочете. Так, там ми з Ярославом чомусь сказали, ми більше штучний інтелект хотіли і так далі. Ми якось змінили свою тему з теорії оптимальних процесів на пізніше комп'ютерні дослідження. Також я мав змогу один рік попрацювати з Петром Степановичем Синьо, який тоді теж, так як комп'ютери підвищили свою функціональність, і треба було
шукати компроміс між швидкістю обчислення і легкістю працювати. І це був тривальний аналіз, я з Петром Степановичем працював. Я жив тим часом в одній кімнаті з Петром Венгерським, і він мені сказав: «Тарасе, інтервальний аналіз – це заслуговує увагу. Придивися і так далі, не пожалієш». Я цілий рік працював, і теж це повний новий досвід. І все, ви бачите, тут накладалося і що нас вчили, і наука, і педагогіка. І я дуже вдячний, що так склалося. Я кафедрі бажаю подальших успіхів і подальших класних випускників, які будуть хвалити кафедру теоретичної процесії, як ви думаєте. Всього успіхів. Дякую. Я перепрошую, це тому, що я вибачаюся до Бога, але от ми ще перед цим, засіданням з Петром Степановичем мали таку розмову, він розказував про плани дальшого розвитку кафедру, і ми там навідали, як компанія «Сусер» продовжить допомогу. Ми допомагали раніше, але будемо продовжувати, так що хочу запевнити, що до початку наступного навчального року ми внесемо ще один план розвиток матеріальної кафедри. Хотілося б запросити на слово як сумлія випускника кафедри Головного національного банку 2018-2020 року. Я пам'ятаю, вже не перший раз виступаю в цій залі, так, Перш за все дякую за те, що запросили мене на урочисте засідання з нагоди ювілею 50-річчя кафедри. Я гордий тим, що я закінчив цей університет. Гордий тим, що закінчив факультет прикладної математики і механіки, як він називався тоді, в 83-му році. І я горжуся тим, що я мав змогу вчитися на кафедрі теоретичної процесії. Моя перша трудова книжка виписана в університеті 89-му році, 0,5 ставки лаборанта кафедри теорії оптимальних процесів. Є цікаві історичні факти, які я пригадував сьогодні з колегами Юлипсе. Я після закінчення університету працював деякий час в Тернопільській академії народного господарства, зараз вона так називається, і один із викладачів запитав, коли я прийшов на українським сервісом, що ти закінчив? Вже закінчив Львівський університет. О, там як заходиш в центральний корпус, то шапка з голови сама злітає. І дійсно, заклад історичний, історичні люди, люди, які працюють і працювали на цій кафедрі, зробили колосальну роботу, як сказали мої колеги із СОВСЕР, що в 83-му тільки поступили, я закінчував це на вас. Ті роботи, той потенціал людський, який працює тут і працював, це дійсно клондайк науки, освіти і тих досягнень, які сьогодні пан Шахно озвучував. І я впевнений, що впереду у кафедри ще багато-багато починів і нескінченних робіт, які будуть реалізовані. Будуть реалізовані як працівниками кафедри, так і студентами, які вчаться, і за допомогою тих випускників, які закінчили кафедру цей факультет. Я коли вчився, приїжджав до себе в село, мене там знайомі, родичі, батьки запитували, ким ти будеш. Тоді було популярно вчити, те, що можна було пояснити, інженер, льотчик. Коли я довго не міг сформулювати, в чому заключається наша професія. І от Ярослав сказав, що я не застосував жодного предмету, який нас вчили в своїй роботі. Так, я теж якийсь час працював програмістом, але PL1 Fortran, воно вийшло з життя, асемблером сьогодні мабуть ніхто і не займається. Тому початки були дійсно цікаві. Було цікаво вчитися, було цікаво працювати, було дуже цікаво приймати ті знання, які нам
ще раз хочу подякувати за запрошення, побажати працівникам кафедри здоров'я, всім нам перемоги і успіхів цій нелегкій сьогоднішній історії. Вдалося в житті реалізувати, то основа закладалася
без сумніву, у науковому і освітньому процесі і виховному на цій кафедрі. І завершуючи, я хочу сказати віват кафедра, віват професори і дедаскали. І на завершення запропонувати скрити голову перед тими викладачами, яких серед нас нема. Oh.
Ja,
Шановний пане декане, шановний пане Степане, шановний пане Михайло, прийміть від Львівської обласної молодої академії наук найщиріше вітання з ювілеєм. 45 років разом. Дякую, пане Михайло, як віце-президент Львівської обласної молодої академії наук. Лекції, практичні, лабораторні, гурткові, керівництво науково-дослідницькими роботами учнів, перемоги учнів на всеукраїнських міжнародних конкурсах – це все завдяки кафедрі, завдяки викладачам кафедри. Дякуємо вам. Бажаємо вам успіхів на науковій ниві. Бажаємо вам добрих студентів, бажаємо вам добрих учнів, які потім прийдуть до вас добрими студентами. І ми маємо вітання, яке нам вітання Шеріка від департаменту освіти і науки. Подяку. Колективу кафедри теорії оптимальних процесів факультету прикладної математики та інформатики Львівського національного університету імені Івана Франка за нагоди 50-річчя з дня заснування кафедри, багаторічну співпрацю з Львівською обласною малою академією наук та результативну роботу з обдарованою учнівською молоді Львівщини, директор департаменту Паска Олег Володимирович. Пане Степане. Для науки не існує чудес, а лише факти, експерименти,
Правдива наука доводить існування Бога, доводить його майстерність. Кожна людина має в собі образ Бога і подобу. Бог веде людство, зокрема кожну людину. Людина поволі досконалюється. Господь вже вибирає певних людей, які стоять знаком, вказівником для людства. Вони направляють дорогу, що веде до Бога або до певної науки, дозволяють свої дари харизми. Таким знаком, способом служіння науці математика, зокрема прикладна математика, стала карта теорії оптимальних процесів, яку започаткував тому 50 років молодий юний вчений Михайло Ярославович Бахтин, чоловік молодий. Під час своєї діяльності з учнями кафедра і наукові здобутки дістали рівень не тільки європейського, а й світового рівня. Зараз цю науку продовжують учні, тільки я вибрав трошки інший ракурс. Тому 50 років я ще був студентом третього курсу і не вповні розумів значення цієї науки. В аспірантурі я займався методами Антона Кантаровича для розв'язування найбільших задач математичної фізики. Пізнавши глибше науку, я не міг боротися між духом і тілом. Мій дух був маленький, різав без Бога, тому у 39 літ я залишаю стіни рідної кафедри, на якій пропрацював 15 літ. Та навчаюся в підпільному духовній семінарії. Тепер я священник Української реконструкції церкви 30 років, 15 років був деканом, 2 роки був головою по святкуванню ювілею 2000 року. І, звичайно, та праця мені дуже багато в університеті допомогла, тому що, будучи головою комісії по святкуванню великого ювілею, треба було об'єднати Львівську архієпархію, діаспору, Україну і Ватикан. Уявіть собі, є дзвінок з Ватикану, дати якісь дані на цілий світ, а я не можу зв'язатися тоді покійним патріархом Любомиром. Ну, але після того, як моя розмова була з патріархом, я кажу, або я маю допуск в будь-який час, чи по телефону, чи так, а йди, то забирайте мене цю справу. На завершення схожу сказати словами математики, бо математики, як і хрещення, я на чолі маю далі. Нехай в житті вам всім добро додається, зло терпіння віднімається, ласка Божа поміч лодиться, а любов, мир, радість, щастя ділить. Люблю вас усіх, молюся за вас. Бажаю всім вам, працівникам, миру, добра, залоги, припинення війни і великих наукових відкриттів. Слава Ісусу Христу! До слова запрошується випускник кафедри доктор наук Людюк Ворослав. З питанням від... То можна звісти так. Шановні колеги, шановні друзі, я трошки хвилююся, як можна щось. Я за дорученням дирекції Інституту прикладних проблем механіки і математики імені Стригача від імені колективу цього інституту хочу привітати колектив кафедри теорії оптимальних процесів з такою славною датою 50-річчя дня заснування. Ці теплі, щиросердечні слова, вони написані привітальні адреси, які я вручу від імені дирекції нашого інституту, завідувачу кафедру. Тепер особисто від себе хотів би дещо сказати, як випускник 1981 року. В 76-му році я поступив на факультет прикладної математики. Тож, як тут вже говорили про те, що перше села Прикарпатського я зайшов в цей храм науки, де оцей зал, який є такий величний, ну дійсно шапка, яка сама зіскочити. І 3 роки, 76-й рік, це вже було 3 роки, як існувала кафедра, як я був. Ну, наскільки міг це зрозуміти як студент на той час,
ну, свідком встановлення якраз кафедри теоретичних процесів. Я пам'ятаю, наставником у нас був Петро Степанович, професор, куратор. На той час пам'ятаю лекції професора Щобини. Я мав записував десь недавно, я знайшов вже в селі, на горищі, зошит з вашими лекціями, виглянув. Я акуратно записував, підкреслював, щоб було легше здавати той екзамен. І тепер хотів би ще, ну, така згадка, яка залишиться в пам'яті, Михайло Ярославович, я писав і курсові роботи, і дипломну роботу. Пам'ятаю дипломну роботу до деталей і ваші консультації. Навіть коли я приходив з записами, ваші підкреслення олівцями, там слово, там то, ну, осідало в пам'яті, заставляло задумуватись. Дійсно, просто доля, я після закінчення попрацював 4 роки в науково-дослідному секторі разом з Степаном Шахновим, Володимиром Фараном. Я пам'ятаю, як ми з вами ходили в ніч, на кафедру виділялася один день розрахунку на ЄС-1045. І ми ходили з купою таких перфокарт. Я думаю, що більшість знає, що це такі є перфокарти, які не завжди в той картку приймати завітали, я пам'ятаю. От що Володимир, як ми носилися з цими картами. У мене ще дотепер є коробка паперова, той вдома я шукав, переглядав, і де збігалися ті перфокарти. Є чим палитися. Так. Пізніше, ну, доля так повернула, що через закінчення попав інститут прикладних проблем, механіки і математики на роботу. Просто співробітник того інституту читав у нас спецкурс в оптимізації нелінійних робототехнічних систем. Ну, і таким чином зацікавив цю математику, і так я почав співпрацювати після того, значить, якось туди. Але з кафедрою, ну, з тематикою кафедри, з її результатами я завжди старався, я переглядав журнали, завжди старався бути в курсі всіх новин, що робилися на кафедрі. І більше того, я використовував своїх дослідженнях, використовував методи, які були розроблені, значить, і програмно реалізовані співробітниками кафедри. Зокрема, це от доцент Богдан Голуб, я використовую, ми маємо спільну статтю, і думаю, що зараз, бо зараз за сумісництвом працюю на кафедрі, що ми будемо продовжувати таку співпрацю на використання методів. Якщо говорити про наукову школу, яка була започаткована Михайлом Ярославовичем, ну, то важко щось доповнити до того, що говорив Степан Шахно, професор Степан Шахно. Ми всі чули і бачили на екрані оті хороші здобутки, які, ну, дійсно знайшли визнання за кордоном, опубліковані в рейтингових журналах, як українських, вітчизняних, так і зарубіжних журналів, з індексацією у міжнародно визнаних базах. Ось, тепер, ну, хочу побажати, так, якщо говорити про співпрацю Інституту прикладних проблем, механіки математики і кафедрою, то співробітники нашого інституту є, працюють у державних економічних УДЕКах, головами ДЕК, зокрема, провідний науковий співробітник Поліщук Олександр останні 2 роки. Ваш покірний слуга, я теж читаю спецкурс для магістрів останній рік. Співробітники кафедри проходять стажування, проходили стажування раніше в нашому інституті. Тобто така співпраця з кожним роком посилюється, підкріплюється. Ну і на закінчення не затримувати, важко щось ще нового додати. І так вже було таких гарних, теплих, щиросердечних слів сказано в адресу співробітників кафедри. Хочеться їм побажати і далі міцного здоров'я, щастя, натхнення, нових творчих ідей, здобутків. І я вірю, що їхня натхненна праця, енергія в
буде використана на благо розвитку української науки і української освіти. І вірю, що за границею не тільки будуть говорити і зачудуватися, якщо можна так сказати, героїзму військових наших Збройних сил, але і будуть також гордитися тут результатами української науки. Хочу також побажати, я вже сказав, побажати ваших успіхів в роботі. І все найкраще. І миру всім нам. Я хочу піти в цю секунду. Привітальний адрес. Задачі комуніжера і розв'язувати ті
до фундаменту, який, власне, закладається тут на картері оптимальних процесів. І я хочу, власне, всім тут присутнім і працівникам кафедри, випускникам кафедри, всім, хто тут є, найперше, звичайно, побажати перемоги. А, власне, після перемоги стрімкого розвитку, стрімкої інтеграції в європейський освітній простір, бо я думаю, що, власне, це дозволить отримати додатковий поштовх до розвитку кафедри. Це все-таки, це, я дуже сподіваюся, що виправиться ситуація з економікою України, з фінансами, бо це важливо. І на кафедру буде наступний потік молоді, який, власне, буде працювати з цими нашими академіками, професорами, які працюють зараз на кафедрі. І я надіюся, що це наше найближче майбутнє. Хочу побажати розвитку і інтеграції, власне, в ці процеси європейського, якомога швидшого нас із всієї України і, власне, кафедри, факультету і університету загалом. Всім удачі і успіхів в майбутньому. Я хотів би надати слово, я знаю, всьому факультету. Буде три рази змінював назви. Що ви говорите, так як він зараз називається? Факультет прикладної математики та інформатики, ще до початку. Завідувач кафедри Дружнього університету Львівська політехніка Василюк Родзвонов. Дякую. По-перше, мені було дуже приємно побачити свою кафедру і себе на слайдах з паном Михайловичем. Дійсно, кафедра наша самодружня, напевно, в Львівській політехніці, до університету факультету прикладної математики. Ну, то є може три причини. Перша причина ще випускник факультету, випускник кафедри вчисленої математики, Романа Сиховича. Але випускник цього факультету, але я пам'ятаю, ця група, яка вчилася на кафедрі теорії оптимальних процесів, ну, себе завжди ставило студенти дуже близько, бо вони вчаться на тій кафедрі. І випускники 97-го року мають дуже успішні випускники. Наприклад, Сергій Корнієнко і Богдан Дмитрич мають свою фірму, як Гілілей, чи вони точніше керують цією фірмою представництва України. Но друга причина, напевно, в тому, що спеціальний системний аналіз Львівської політехніки тільки на моїй кафедрі. І тому співпраця відповідно деки, обмін підручниками, Ліпольський Юрій Володимирович власне пішов у нас працювати. Ну і третя причина, я пишу стандартну систему, ну, вона вже відпустила космос. Ну це зробить. І щоб був зв'язок з такі дружні, і наші кафедри будуть подарувати вам під кафедри вебкам. Завжди прогодиться вам. А кафедрі побажати благополуччя, процвітання нові нової якої прошу. Дослідження знаходять їх в практиці, а ми, студенти,
своєму гордістю. За всі роки свого існування кафедра теорії оптимальних процесів заслужено займає провідні позиції в світі науки, досліджень та технологій. Я впевнена, що вона для кожного стала другою домівкою, де всі ми знайшли не тільки знання, але й спільних людей, які поділяють наші інтереси та прагну досягати найкращих результатів. Ювілей кафедри – це особливий час, коли ми згадуємо минуле, вдячні за досягнення, які були зроблені, і віримо в те, що майбутнє принесе ще більше успіхів та здобутків. Але що ж є тим найбільшим надбанням за всі 50 років? Однозначно люди. Кожен професор, доцент, асистент і випускник. Це ювілей – це ще одна приємна нагода відзначити ваш високий професіоналізм та самовіддану працю. Ви зробили та продовжуєте робити гідний внесок в розвиток української та світової науки. Ви стали творцями культури України. Перші студенти маємо чудовий приклад для наслідування. Довгий і славний шлях кафедри – це яскравий приклад самовідданої праці колективу, якому притаманна талановитість, висока професійність та вміння долати труднощі, яких вистачає в усі часи. Дозвольте від імені всіх студентів висловити нашу щиру вдячність кожному працівнику кафедри за безмежну відданість, невтомні зусилля та знання. Ви є джерело натхнення, мудрості та підтримки для нас. Ваше пристрасне ставлення до науки, невпинний пошук знань та готовність ділитися своїм досвідом допомагають рости нам як професійно, так і зростати особистісно. Ви створюєте кожному з нас фундамент, на якому в подальшому кожен будує свої висоти. Нехай ця річниця стане новою віхою в історії, і нехай існування кафедри, що починається ще з 1973 року, прямує до нескінченності, а цей проміжок заповнюється великими досягненнями, видатними людьми та професіоналами своєї справи, адже освічений народ – найбільше надбання кожної держави. Дякую. Студенти, все краще і краще з кожним роком, зберігаючи традиції кафедри оптимальних процесів. Я хотів би запросити до слова Шевчук Ірину Богданівну, посвідцю кафедри теорії оптимальних процесів, доктора економічних наук, завідувача кафедри цифрової економіки та фізики науки. Я, напевно, щось помилився традиційно. Що випадковості не випадкові. Чи будучи абітурієнткою в 96-му році, могла я подумати, що буду навчатися на факультеті прикладної математики та інформатики, а сьогодні мати можливість вітати кафедру, яку я закінчила з таким прекрасним ювілеєм. Випадковості не випадкові. Хочу подякувати за плідну працю колективу кафедри, що скликали не одне покоління молодих, талановитих, перспективних фахівців, які мають суттєві досягнення як в науці, в освіті, також в бізнесі, хтось є власником бізнесу, хтось очолював наших випускників навіть після кластер. Та, хто займається наукою. Випускники кафедри є сьогодні фактично в кожному куточку нашої планети. Є в Сполучених Штатах Америки, є в Канаді, в Австралії, в Німеччині. І продовжують нести ці знання, які здобули тут серед інших суспільств, так, і долаючи все нові і нові виклики і труднощі. Хочу подякувати кожному з вас за ту невпливну працю, за ті виклики, які ви виклали, для того, щоб донести до нас теоретичні якісь прикладні і практичні аспекти не тільки математичної науки, але і тепер і в системному аналізі, оскільки кафедри випусковує за такою актуальною професією, як фахівець системного аналізу. Хочу подякувати і побажати того, щоб освітянська доля була до вас прихильною, щоб у вас були завжди якісь нові творчі ідеї, і вони отримували підтримку
підтримку. Також гарних вам обрубунців, кожному із вас здоров'я, гарних наслідників для того, щоб ви мали передати комусь свої знання і так само плекати нові досягнення і своїх учнів. Зараз це йде до цифровізації, і вже тепер не можна писати конспекти лекцій звичайною ручкою. Але ручка завжди знадобиться для того, щоб підписати якісь нові угоди або меморандуми, або навіть тим же самим студентам поставити гарні оцінки у залікову книжку. Тому, пане професоре, хочу ще побажати для того, щоб ця талановита українська мова згуртувалася навколо цієї кафедри, оскільки хочу сказати, зважаючи на свій власний досвід, що навчання у стінах університету, на факультеті прикладної математики та інформатики і на різній кафедрі, що група, з якою ми прийшли віч окріч, 5 років, лишилася найдружнішою, ми завжди підтримуємо стосунки, так, намагаємося контактувати один з одним. І ще досвід, який дав нам навчання на прикладній математиці, це боротися, не зупинятися ні перед ніякими труднощами, а йти вперед. Видихнути, передихнути і знову братися до роботи. Тому що вчитися було не просто, не легко, але більшість із тих, хто дійшов цей шлях п'ятирічний на той час до кінця, стали успішними і думаю, що продовжують ту традицію і багато поколінь, навіть своїх дітей, ведуть сюди в ці стіни, щоб вони мали можливість здобувати цей фах, який є зараз не тільки перспективний, але і практичний, який дозволяє не тільки заробити, але бути адаптованим до цього динамічного життя. Бажаю всім вам здоров'я, ну і перемоги України. Дякую. Рахунок
пшемінності, рахунок пшемінності, так на польському називався. Ідеї оптимізації змінювались і війшли в нові методи. І я хотів підкреслити тут ті зусилля і той рівень, який вибрав Михайло Ярославович в тих наукових дослідженнях, які домінували на кафедрі. Тобто був застосований той новий апарат, який на той час функціональний аналіз. І я не знаю, чи це так співпало. В той час якраз була перекладена така знаменита підручник оптимізація, теорія і алгоритми СЕА, по якому проходив семінар. Михайло Ростович якраз підтверджує. Я був свідом, як студіював Михайло Ростович цей перекладений з французької твір. Це такий глибокий, на сучасній математиці твір з оптимізації. Я би хотів також підкреслити ту широту предметів, які охопила кафедра. Тут теорія ймовірності, дослідження операцій, математична економіка, захист інформації. Зокрема, там входить і теорія Ігор. І зараз ми, та комісія, яка дає акредитацію, питала, як ви на таке наважилися, які є тут підстави. Я хотів би сказати, що Львів має в тих напрямках основи. І якщо говорити про ймовірності, по суті, проблема, шоста проблема Гільберта, півфінал розв'язку проходив у Львові. І це відзначає Гніденко в описі проблем Гільберта. Якщо говорити про теорію Ігор, по суті, перша робота, перша така праця, вона була опублікована ще в 25-му році Штейнгаусом в студентській газеті у Львові. Ця робота була згодом перекладена Куном спільно з Штейнгаусом і в 60-му році вийшла в Сполучених Штатах англійською мовою. Можна говорити і про інші напрямки і повторити слова Ньютона, що математика львівська стоїть на плечах гігантів, які перед тим працювали у Львівському університеті, у Львівській політехніці. І сьогодні якраз я ще раз хочу підчеркнути успіхи наукові кафедри полягають в тому, що Михайло Ярославович, той плуг науковий, так глибоко вставив в землю, і та земля переорана глибоко, науково глибоко, вона дала такі добрі результати, які ми зараз бачимо і відзначаємо. Бажаю кафедрі і далі успіхів, щоб далі в ту широту, яку вона охоплювала, і ту глибину результатів вона отримала. Дякую. Профессор кафедри теоретичного аналізу і інтелектуальних систем Щербин Юрій Миколаївич.
перший вчитель, і я цим пишаюсь. Я вважаю, що той, скажімо так, корм науки, якщо можна так висловитись, закаже той. І ви є в основі того наукового гнату, того дерева, яке не зламається. Чисто таких нормальних речей можна сказати, що кафедра, на якій я зараз працюю, це виросла з вашої кафедри. Абсолютно всі засновники цієї кафедри вийшли від вас, а значить є результатами вашої роботи над вихованням нас в науковому смислі і в життєвому теж. За це я буду речі. Я хочу сказати, що я з великою приємністю радую вас, коли я працюю. І ота наукова сила, яку ви закладали з учнів, дає мені змогу і зараз продовжувати активну роботу. І буквально, я думаю, за рік вона виходить на захисний третій учень, який одночасно є і вашим учнем, як і є в основі. Ото є наукової праці, яку я зараз проводжу. Я хочу вам побажати цього найкращого, всіх благ, щастя ваших сім'ї, і щоб ще довго-довго ви були поруч зі мною, поруч зі всіма. Чому тоді віддали перевагу мені на завіду
спочатку задіяли чергу доцент мене, але після того, як був зроблений поділ факультет, я сьогодні говорю з тим, що до поділу факультету я причетний 100%. Тоді, коли був організований поділ факультету, на кафедрі залишились фактично нас двоє із кафедри обчисної математики кандидати, це Цвегелев і Ігор. І крім того, ще молоді, досить потужні хлопці, які працювали, але вони ще не мали наукових ступенів. Цей час склалися обставини так, що коли я захищався, мій вчитель, він захворів, він досить швидко загинув. Загинув, але так, автомобільній катастрофі. На щастя, мені повезло. Мені повезло з моїми учнями. Щербина, Синьо, пізніше повчився Шахно і інші. По-перше, ці хлопці, вони не були моїми учнями, вони були моїми консультантами. Тому що я думав, важко було працювати. Але ці хлопці були досить енергійні. І вони зуміли швидко адаптуватися до того року, захистили атентацію, дисертацію. А пізніше склалися так обставини, що нам прийом нагадували, що вже пора захищати дисертацію. Точніше, пора оформляти дисертацію. Ніхто з нас не використовував пільги, які були надані докторам, які були надані для претендентів на докторство, а саме використовувати докторантуру. Нам повідомили, що нам запропонували захищати у вас результати є. Це дякуючи цим молодим хлопцям. Я їм сьогодні вдячний за те, що вони зробили для мене. Я вдячний колективу кафедри, який з яким мені довелося працювати. Тому що я завжди брав від них все позитивне. Я вдячний сьогодні з якістю згадую Івана Дмитровича Піта. Це як було сказано, це був дійсно інтелект науки. Я вдячний мамі факультету. Олександр Кам'ян, цей студент на справі. Вона багато зробила. Я вдячний всім, з ким довго подалося працювати. І сьогодні, говорячи про підсумки, що зробила кафедра, я можу сказати одне, що кафедра сьогодні на факультеті працює 8 кафедр. 4 з них очолюють люди, які пройшли школу кафедри, були в мене працювати. Всі підтримували. Я бажаю всім нам, працівникам факультету, щоб ми і далі так працювали об'єднано на благо нашого факультету, на благо наших держави, на два нашого суспільства. Дякую всім і всього доброго. Та щиро привітати усіх викладачів
студентів з 50-ї річниці заснування кафедри теорії оптимальних процесів. Ми пишаємося, що навчаємося саме тут. Шануємо вашу відданість та професіоналізм. Бажаємо, щоб кафедра процвітала науковими здобутками, талановитими студентами та успішними випускниками. Знаємо, що світло переможе темряву. Дякуємо Богу за ЗСУ, за можливість навчатися. Всіх на наступну урочисту подію 100 років кафедри.